Що ж, росіяни знову доліталися. Ще дві літаючі сушки попрямувало прямісінько додолу. І вже ніколи не піднімуться до хмар. Найепічніше те, що пропаганда розказує про версію із дружнім вогнем. Справжні причини вас вразять. Підписуйтесь на канал «Сейчас» і зараз про все розповідатиму. Полетіли! Маріуполь не просто гучно, але вогонь, повідомляють про падіння палаючого літака в районі села Рибацьке. Таке сповіщення з'явилося сьогодні зранку на сторінці урядника міського голови Маріуполя Петра Андрущенка. А поки він писав це повідомлення, в локальних чатах червоніли стрічки зі сповіщеннями та враженнями від очевидців, які підтверджували. Було дійсно сильно гучно і бабахів навіть була серія, щонайменше два. Але ті розривалися між варіантами «це працює ворожа ППО» або «щось гепнулося із повітря». Офіційно, що происходит, пояснили у повітряних силах ЗСУ. Командувач Микола Лещук доповів, станом на ранок 19 лютого на східному напрямку наші воїни оформили жорстку посадку ще для двох літаків-окупантів. Йдеться про винищувач-бомбардувальник Су-34 та винищувач Су-35С. Головнокомандувач Збройних сил України поточнив, саме ці судна завдавали ударів керованими авіабомбами по позиціях наших військ. Крім того, Олександр Сирський подякував за роботу нашим воїнам. Тепер до подробиць по кожній із вже нелітаючих бляшанок. Отже, як вже стало відомо, один із бортів підбили в районі Маріуполя. Відповідно до деталей від пана Андрющенка, повітряну ціль було збито на зворотньому руху з тимчасово окупованого Донецька в напрям Приморсько-Ахтарська. Ейська – це вже Росія. Згодом він же додав, Маріупольський район підтверджує падіння в районі села Рибацького за 13 кілометрів від самого непідконтрольного нам Маріуполя. Точне місце падіння встановити наразі неможливо. Всі під'їзди, підходи в район очеплено. З огляду на велику концентрацію окупантів в цій частині, навіть не буду пробувати, пояснив Андрющенко. Тут же у мережі показали скріншот із міжнародної супутникової пошуково-рятувальної системи «Коспас-Сарсат», яка відображає рятувальні бої бортів. На зображенні є точка, де може бути екіпаж збитого Су-34. Паралельно російські рятувальники доповіли, що пілот другого Су-35С дрейфує ліцом в воду в Азовському морі. Російські гелікоптери шукають у водах екіпаж. Давайте за цим поспостерігаємо без коментарів, адже відео так само вже з'явилося в інтернеті. Ряд пропагандистських телеграм-каналів і так званих воєнкорів написали, що борти розбилися внаслідок дружнього вогню російської ППО. При цьому причина, через яку такий вогонь було відкрито, дуже серйозна, пояснює паблік «Кремлівська табакерка». Далі цитую. Літаки були збиті із системи С-300, розрахунок якої перебував у нетверезому стані. Один із бійців протиповітряної оборони мав день народження, і він вирішив відсвяткувати його разом із товаришами по службі. Прямо зранку та на бойовому посту. Випили забагато, в результаті така трагедія, розповіло джерело у ВКС. Також співрозмовник авторів допису у Генштабі зазначив, що всіх бійців, які проштрафилися, вже допитали. Можливо, буде ухвалено рішення про їхній арешт. За останні дні українські військові повідомили про падіння вже 6 російських літаків. Наприклад, 18 лютого Збройні сили України приземлили російський винищувач-бомбардувальник Су-34 на Сході. До цього, 17 числа, стало відомо про те, що повітряні сили знищили аж 3 російські залізні пташки. 2 винищувачі-бомбардувальники Су-34 і ще один винищувач Су-35. Вони також були збиті на Східному фронті. Один із літаків було знешкоджено над окупованою територією Луганської області поряд із селом Дякове, розташоване приблизно за 10 кілометрів від кордону з Росією. Є навіть кадр падіння, який зафіксували очевидці. Дивимось. А де він падає? Ось, ось, бля, дає. Бля. Самоліт били, летить, він падає у нас. Ще й на вулицю де-то. Дерево горить, да? Глянь! Глянь! Та це за школою, туди йде.
ну ми ось бачимо. А ну упала, де вулиця, прикинь? Де Любов Ніколаївна живе за Мюська? Законний голова Луганської області Артем Лисогор написав, що пілот направив машину, яка падає, на населені пункти. Чи є жертви, наразі невідомо. За даними Генштабу ЗСУ, із початку повномасштабного вторгнення і включно з 19 лютого українські військові загалом знищили 338 російських літаків. Подробиці попередніх авіапригод я пропоную дивитися вже за мить. Ви ж не забувайте писати свої коментарі, ставити вподобайки та, звісно ж, підписуватися на канал «Сейчас», аби бачити більше цікавих, важливих та оперативних новин. Парад падаючих російських літачків продовжується. Ще не встигли росіяни забути останній політ трьох своїх корид, як сьогодні наші Збройні Сили збили ще одне. У повітряних силах кажуть, що такі втрати для ворога дуже болючі. Про всі деталі цієї операції розповімо просто зараз на каналі «Сейчас». В студії Софія Кожемник, просимо вас підписатися та поставити вподобайку. А тепер перейдемо до новин. Сьогодні ранок почався з хороших новин від українських повітряних сил. Приблизно о 6-й ранку було збито ще один Су-34. Приємним бонусом ще й не долетіли до своїх цілей 12 шахедів та авіаційна ракета Х-59. Повітряні судна Су-34 здатні завдавати ракетно-бомбових ударів по наземних цілях противника в оперативній і тактичній глибині, а також уражати повітряні цілі. Може розвивати швидкість до майже 2000 км на годину на висоті ледь не до 15 км. В мережі вже гуляє відео збиття цього літака. Очевидцями стали українці з окупованого села Дякове на Луганщині. А де він падає? Ось, ось, гля, падає! Случай, гля! Самоліт били, летить, він падає у нас. Згодом виявилося, що російський пілот скерував падаючий літак на помешкання місцевих жителів даного населеного пункту, а не в поля чи в ліс. Про це заявив голова Луганської ОВА Артем Лисогор. Жителі села Дякове побачили, як цей російський винищувач вбиває цивільних. Повідомляють, що він впав на вулицю, де мешкає Любов Миколаївна. Про кількість жертв наразі невідомо. А от у російських авіаційних зет-пабліках своя версія. Заявляють, що на цьому фото пілот збитого винищувача Су-35, а також команда розвідки, яка знайшла пілота після катапультування. А впав, тому що нібито російська ПВО збила свіже літак. Навіть не знаємо, що гірше. Визнати, що це діло рук ЗСУ, чи все ж підтвердити свою криворукість. Та один із друзів пропагандиста Володимира Соловйова, ветеран російської військової авіації, попереджає своїх же про те, що Україна збиватиме активно літаки в районі Авдіївки. І пропонує, так би мовити, жахнути. Але поки що справдилася лише перша частина передбачення російського Z-патріота. Бо нагадаю, що вчора повітряні сили знищили ще три літаки РФ на сході України. Про це повідомляв командувач повітряних сил Олещук. Знищені були два винищувачі-бомбардувальники Су-34 та один винищувач Су-35. Згодом главком ЗСУ уточнив, що збити російських пташок вдалося під час їх ворожих ударів керованими авіабомбами по позиціях наших військових. Зазначу, що спочатку 2024 року росіяни втратили 7 літаків з тих, які потрапили до зведень Генерального штабу. З них 4 за останні 2 дні. Росія виробляє Су-34, але небагато. Втрата кожного літака – це дуже серйозно, заявляє речник повітряних сил Юрій Ігнат. Та каже, що у 2023 році країна-агресорка зробила партію винищувачів-бомбардувальників Су-34 із 2-3 штук. Виробництво займає великий час, особливо в умовах санкцій. Їм потрібні імпортні комплектуючі. На жаль, вони продовжують виробництво. Минулого року вони виготовили партію з 2-3 Су-34. Сподіватимемося, що знищувати ми будемо більше, ніж РФ здатна виробляти, сказав Ігнат.
Росія здає не тільки в повітрі, а й на воді. Маємо більше деталей нещодавної ліквідації корабля «Цезар Куніков». У воєнно-морських силах заявили, що велика частина екіпажу судна загинула. РФ продовжує приховувати втрати, тому назвати точну кількість ліквідованих окупантів проблематично. Далі цитую. Екіпаж, швидше за все, нехай і в неповному обсязі, але швидше за все був присутнім на борту. Враховуючи погодні умови, час доби, все ж таки було темно, тож висока ймовірність, що досить велика частина екіпажу загинула. Швидкі забирали їх з берега, у якому стані – важко сказати, розповів представник ВМС України Дмитро Плетенчук. Як у доказ, маємо кадри з місця затоплення Цезаря Кунікова. Його знесло у напрямку берега. Є сліди від розлитого пального. Також поряд помічені невідомі судна, повідомляє моніторингова група «Кримський вітер» з посиланням на дані супутників. При порівнянні радіолокаційних супутникових знімків за кілька днів видно, що 15 лютого, наступного дня після знищення ВДК «Цезар Куніков», нафтова пляма змістилася у напрямку берега на північний захід, у бік південнобережних селищ Понизівка та Кацівелі. 16 лютого плями біля берега не видно, але у місці затоплення воно знову з'явилося. Ймовірно, паливо продовжує виходити з баків корабля. Також 16 лютого на північ від району затоплення ВДК відзначено два невідомі судна. Плями, ймовірно, мазуту дійшли аж до Балаклави. Місцеві жителі зафіксували на фото забруднення моря. А зізнаються, що відчувають різкий запах нафтопродуктів. Як проходила операція зі знищення, можете бачити зараз на ваших екранах. ВМС України запустили надводні дрони. Вони врізалися у фюзелаж російського судна по центру. Даний корабель відноситься до десантних кораблів типу «Ропуха», призначені для доставки десантних військових на сушу, і він може переносити до 400 тонн вантажу. А поки росіяни рахують втрати, наш рух опору вистежує переміщення ворожої техніки в тимчасово окупованому Криму. Українці зафіксували доставку танків з Севастополя на північ півострова. Маршрут був відслідковано, цю інформацію передали нашим Збройним силам. Тож, чи очікувати нам нових ударів по окупантам в Криму? Як гадаєте? Пишіть, що думаєте в коментарях. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на нас.